Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 березня. Сьогодні у випуску. Без виділення землі. В мерії пропонують нові правила розміщення тимчасових споруд. У центрі Сум маршрутка зіштовхнулася із тролейбусом. Водій рути намагався об'їхати комунальний транспорт. Історія і традиції. Державний ліцей-кадетський корпус святкує десятиріччя. В театрі Щепкіна вперше покажуть одразу дві прем'єри – на малій та великій сценах. Нові правила розміщення тимчасових споруд. Управління архітектури та містобудування затвердило схему та розробило нове положення про встановлення кіосків. У чому полягають зміни та коли вони вступлять в силу – дивіться далі. У 2016 році міська рада затвердила правила розміщення МАФів. Усі земельні ділянки мали виділятися підприємцям через аукціон. Втім, ці вимоги вступали в силу після розробки схеми розміщення тимчасових споруд. Така комплексна схема була затверджена виконавчим комітетом у січні 2018-го. Відповідно до цієї схеми, комплексної схеми, місто Суми ділиться на 5 функціональних, ну не функціональних, на 5 зон. Кожна зона відрізняється від іншої по габариту, ну скажімо так, по габариту самої тимчасової споруди. Тобто є нульова зона, де заборонена, потім перша зона – це ближча та, що до центру, там, ну, умовно кажучи, там 7 квадратних метрів, далі друга зона – там до 10 квадратних метрів, і так, таким чином остання там 30 квадратних метрів. У 2017 році змінилось законодавство, і нормативно-грошова оцінка, відповідно до якої сплачують кошти в бюджет, розраховується на виділену земельну ділянку. Якщо немає земельної ділянки, виділеної під тимчасовою спорудою, то, в принципі, ну, не можна, як, собственно говоря, обрахувати, скільки буде сплачувати коштів. В цьому році, після прийняття комплексної схеми, ми виносили на сесію скасування того положення і розробили своє положення, яке трошки облегшує, ну, легше ця процедура буде проходити. Тобто без виділеної земельної ділянки, але за умови як користування об'єктами благоустрою, тротуарами, там, газонами і таке інше. Від аукціонів в мерії вирішили відмовитися, мовляв, вони несуть ризики і є дорогими в організації. На аукціон потрібно, щоб виставляти, тратяться бюджетні кошти, щоб виділити земельну ділянку. Потім проводиться аукціон. Виграє, зрозуміло, той, хто більше коштів заплатить за пропонуємо земельну ділянку. Він тільки виграє оренду. Тоді він ставить. Є опасність в тому, що через декілька років це буде об'єкт нерухомого майна. Затверджена виконкомом комплексна програма містить архетипи зовнішнього вигляду тимчасових споруд. Розроблене управлінням положення вступить у дію щонайменше через 3 місяці. Підприємців, що вже уклали договори, зміни стосуватися не будуть. Нині в місті встановлено 200 МАФів. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. Гроші замість пільг. В Україні запроваджують монетизацію безкоштовного проїзду у громадському транспорті. Поки невідомо, скільки коштів буде відшкодовано і кому саме. Втім, опозиція переконана, вже зараз можна говорити про черговий удар влади по незаможних українцях. У середині березня Кабінет міністрів затвердив заміну пільг на проїзд грошовими компенсаціями. Це стосується усіх видів транспорту загального користування на міських, приміських та міжміських маршрутах. За попередніми підрахунками експертів, розмір відшкодування може становити від 210 до 250 гривень на місяць, виходячи з формули, коли середня вартість проїзду помножується на 30 поїздок. Механізм монетизації має запрацювати за 2 місяці. Люди заробили по 45 років, по 50. Те покоління трудилося, разве так, як зараз? Тому вони заробили їздити по пільгах. Хто його знає? Наверное, буде добре. Для влади.
патрони будуть отримати гроші. А кожен раз тим самим пенсіонерам це платити, і хто його знає. Мало я їжу, тільки хожу пішком на свій ринок. Городу в мене немає, то мені нормально. Десь, якщо і гроші будуть, хоч якісь гроші, так. Да. Все для народу називається. Як нам хорошо, ще лучше. То я сіла і поїхала, то буду думати, їхати мені чи ні. Или пішком пройти. Щоб по-старому все було, да. От як у мене пенсіонний, допустим, ветеран. Це ж я можу туди-сюди, на базар, в лікарню, в город просто сіжити куди-то. А так прийдеться доплачувати свої денежки. Так що пусть оставлять в старе. Категорично проти новації депутат обласної ради Олександр Стрельченко. Монетизацію у тому вигляді, яка вона є, вважає черговим ударом по незахищеним верствам населення. В этой постанові не прописаний ні механізм виплати компенсації для льготника. Там нет чіткої норми о количестве поездок, о стоимости поездки и тому подобное. Сегодня вопросов больше, чем ответов. И я вам скажу больше, что никто не собирается на эти вопросы отвечать. Всю инициативу Кабмина перекинули на местные советы. Но мы знаем, какая сегодня ситуация на местах. В некоторых местных советах нету до конца года средств на выплату заработной платы учителям, медикам. И, возможно, когда это все перенесут на местные бюджеты, они не смогут выделить средств для компенсации льготникам за проезд. Стурбований депутат і долею пенсіонерів, про яких урядовці в своїй реформі не згадали. Кроме тех 10 категорий, про которых прописаны в том документе, ни слова не сказано про пенсионеров. Сможет ли местный совет взять на себя финансирование пенсионеров? Мы думаем, что вряд ли. Більшість пільговиків обласного центру перевозить комунальне підприємство «Електроавтотранс». Його керівник чекає, поки Кабінет міністрів доопрацює постанову. Зараз ще дуже багато питань, які пільги вони будуть монетизуватися, які ні. Тому на цей час ще поки рано більш детально підходити до цієї постанови. Але я вважаю, що потрібно монетизувати пільги, щоб люди мали можливість сплачувати проїзд в комунальному транспорті. Оскаржувати у Конституційному суді урядову постанову готуються в опозиційному блоці. Це планують зробити після того, як Кабмін конкретизує розмір пільг та перелік категорій, які будуть її отримувати. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Житло для медиків, створення умов для нової української школи і оновлення бази дитячого садочка. Такі потреби озвучила представникам народного депутата і районної влади Косівщинська громада. Питанням номер один назвали реконструкцію аварійної будівлі сільського будинку культури. Які підсумки виїзної наради – дивіться у сюжеті. Більше 3,5 тисяч населення і бюджет в 3,5 мільйони гривень. Такий ресурс має Косівщинська сільрада, що об'єднує 7 населених пунктів. В прошлому році було виділено 1,5 мільйона гривень на будівництво, капітальний ремонт дороги, яка сполучає якраз ось село Сади та Косівщина. Зараз в момент, коли у них відбуваються дійсно перемовини по об'єднаній територіальній громаді, то це, звичайно, зараз їм на користь, на руку, бо це буде найкраще сполучення між їхніми громадами. На цій території чимало об'єктів соціальної сфери. Головний – школа. Сьогодні, говорить директор, всіляко допомагають закладу. Загалом на модернізацію школи, починаючи від будівництва котельної до придбання мультимедійної системи, минулоріч використали більше 2,5 мільйонів гривень. І більше, і якісніше, і уваги нам стали приділяти більше. Ми зараз, у нас спроможність набагато більша, ніж була раніше. Тобто ми зараз живемо набагато краще. Ще влітку після буревії керівництво шукало кошти на відновлення пошкоджених вікон. Першим відгукнувся народний депутат України Олександр Суганяко, який виділив 150 тисяч гривень. Сьогодні у школі замінено до 100 вікон. Тепер серед шкільних потреб – меблі та ігрова зона для першачків, які навчатимуться за вимогами нової української школи. На це, за попередніми підрахунками, необхідно до 200 тисяч гривень. Не менше коштів потребує і школа мистецтв. Косметичний ремонт всіх приміщень, всіх кабінетів, заміна вікон, тому що, якщо загальна освітня школа поміняла, в цьому році на утримання Косівщинської школи мистецтв заплановано 1 мільйон 600 тисяч.
Коштів вистачить лише на заробітну плату, оновлення костюмів для знаного за межами Сумщини колективу «Косівщинська веселка» та комунальні витрати. А підтримки потребує особлива гордість закладу – музей народних ремесел та побуту Слобожанщини. От скіфська стріла 2500 років назад. Оце я розповідаю про скіфську стрілу. Оце їхній гаршочок. Тут характерні, бачите, ось дірочки. Ось дві, зараз покажу, дві, це 2500 років. От 1800 років. Ось прясниця, це реконструкція. Ну, це дерев'яшка, а от оця от штука керамічна, оце прясниця. Це черняхівська культура. Маєте, от у горшок черняхівської культури. От часи заснування Сум, от дивіться, от кахлі. Тут більше 650 експонатів. Без додаткового фінансування вони залишаться в одній маленькій кімнаті. Проблеми з приміщенням раніше мали і сільські медики. Втім, питання амбулаторії вирішили ще у 2015 році. Тепер це взірцевий медзаклад з ліжками стаціонару, своєю лабораторією та стоматологічним кабінетом. Ця амбулаторія, в нас залишилась одна в нас дуже велика проблема. Вона не забезпечена автомобілем для надання невідкладної допомоги. На колегії, останній колегії Сумської районної адміністрації питання це розглядалося, було вирішено виділити кошти на придбання автомобіля. І це також у нас заложено безпосередньо в програмі розвитку закладів охорони здоров'я. Підтримки потребують медики, які не забезпечені житлом. Кошти потрібні на ремонт будинку, який сільрада знайшла для облаштування квартир. Та питання номер один – все ж таки місцевий будинок культури, в якому розміщена і бібліотека. Піввікова будівля знаходиться в аварійному стані. 7 років без опалення та водопостачання. Коштів у сільради вистачило лише на проєкт реконструкції. Зроблений проєкт, в якому передбачено облаштування кімнат гігієни, туалети, роздягальня, ну, глядацька зала. Проєкт передбачає утеплення фасадів, заміна покрівлі, кошторис 2 мільйона 700 тисяч. Це повністю на капітальний ремонт, але без внутрішнього облаштування. Я маю на увазі, що не крісла, не, ну, це будівельні роботи тільки. Косівщинська рада подала свій проект на конкурс, аби отримати фінансування через ДФРР. Просять підтримки і у народного депутата. Звичайно, будинок культури ми бачили в жахливому стані. І, звичайно ж, після того, як за допомогою і району, і області в прошлому році за підтримки народного депутата Суганяки відремонтували клуб у садах, і ми бачили, що це дійсно європейського рівня клуб, то, звичайно ж, бачачи їхній клуб, зараз хочеться дійсно допомогти і відремонтувати, спасти цю будівлю від розрухи. Районна влада, говорить у Косівщині, їм завжди йде на зустріч. Яскравий приклад – місцевий дитячий садочок. Ми звернулися з Олегом Борисовичем, разом звернулися к нашому голові нашої районної державної адміністрації, з Геннадію Володимировичу Дорошенко, і нам були виділені кошти на придбання технологічного обладнання. Це була сума 118 тисяч 900 гривень. Левова частка бюджету сільради йде на фінансування дитячого садочка, в якому виховується 120 дітей. Тому додаткові кошти потрібні і на утеплення фасаду, і на придбання мультимедійного обладнання. Підсумовуючи виїзну нараду, представники району та народного депутата Олександра Суганяки домовляються про спільне фінансування об'єктів косівщинської соцсфери із залученням коштів з бюджетів різних рівнів, бо переконані, результату можна досягти лише разом. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. У центрі Сум маршрутка зіштовхнулася із тролейбусом. Водій рути намагався об'їхати комунальний транспорт, що стояв попереду, але врізався у снігові кучугури і вдарив тролейбус. Аварія сталася на вулиці Харківській. Поки автівки чекали зелений сигнал світлофору, водій маршрутки вирішив об'їхати тролейбус, що стояв попереду. Стояла, друзі, во второй полосе перед машинами, которые ждали красного, зеленого света, ну, точно, красный светофор стояли. Маршрутка стояла за мною, потом он решил объехать меня по первой полосе. Но так как там снежный вал, он на него наехал, его накоренило на троллейбус, то есть наклонило. Постраждалих у наслідок зіткнення немає. Через удар у тролейбуса розтрощене заднє скло. Водій рути, говорять інспектори поліції, свою провину визнає. Водій
маршрутно-транспортного засобу, не дотримався інтервалу між транспортними засобами. При об'їзді тролейбуса по лівій стороні, по правій стороні, перепрошую, допустив наїзд на нерухомий тролейбус, чим спричинив дорожньо-транспортну пригоду. Протокол зараз оформляється і буде назначено розгляд справи в судовому порядку. Тоня Борзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Історія і традиції у новому форматі. У Сумському державному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка цьогоріч відзначають 10-річчя. На урочистостях побували журналісти телеканалу АТВ. Після того, як у 2007 році в Сумах закрили Сумське вище артилерійське командне училище, перед офіцерами постало завдання врятувати хоча б сам комплекс, що для Сум є архітектурною і історичною спадщиною. Спасти його треба було. Я пам'ятаю, 10 років назад ми зробили комунальний заклад, називається ліцей. Спасибо, що є ліцей, спасибо цьому колективу, цим офіцерам настоящим, які сьогодні виховують молодь захисників настоящих воєнних. Дай Бог, я хочу поздоровити їх сьогодні з великим святом. Численним гостям, запрошеним на 10-ту річницю створення державного ліцею-інтернату, показують кожен куточок у кадетському корпусі. Як кадети живуть, у яких умовах навчаються, як зміцнюють фізичний гард і опановують військову майстерність. Влучити у мішень чи за кілька секунд вправно розібрати автомат – для них вже буденна справа. Мій дядя тут учився, і по спорту теж тут говорили, дуже добре тренують, і я захотів сюди поступити. В дальнішому хочу поступити в Національну гвардію України. Я вже на 4-му курсі, почався з 2014 року, звісно, задоволений навчанням, дуже гарна база, посилена військово-фізична підготовка, в першу чергу, ну і інші предмети також тут на належному рівні. З особливими почуттями хвилювання знову в стінах кадетського корпусу батьки кадетів найпершого випуску. Мій син закінчував цей заклад в першому випуску. Я був председатель батьківського комітету. Дуже важко було все, тому що все починалося тільки. Треба було і ремонтувати, і працювати над тим, яка буде форма у кадетів, щоб вона передалася наступним поколінням, і дуже вони були красиві і, будемо казати, пізнаваємі серед інших кадетських корпусів. Дуже приємно, що на сьогоднішній день все збереглося, розвивається, держава підтримує наш заклад кадетський. Дякуємо обласним депутатам, що воно дійсно сьогодні одне з найкращих у нашій державі. І саме головне, що збереглися ті кадри професійних педагогів, воєнних керівників, які сьогодні займаються вихованням дітей. Ліцей для нашої родини – унікальний навчальний заклад, тому що практично вивив люди нашого меншого хлопчика. 10 років минуло, а я коли щоразу приходжу сюди, приходжу додому. І дуже приємно те, що і керівництво ліцею, і батьківський комітет, взагалі батьки всі, і сьогоднішні ліцеїсти, ті, що закінчили, вони всі обожнюють цей навчальний заклад, і дай Боже, щоб він існував ще не тільки 10 років, а ще й помножити на 10 і так далі. Сумський кадетський корпус був заснований зусиллями відомого мецената і почесного громадянина Івана Герасимовича Харитоненка наприкінці 19-го, початку 20-го століття. І хоч до урочистого відкриття кадетського корпусу 26 вересня 1902 року Харитоненко-старший не дожив, батьківську мрію реалізував син Павло. Харитоненки передали безкоштовно військовому відомству 50 десятин землі, це майже 55 гектарів, і 500 тисяч карбованців на будівництво корпусу, де б жили і навчались 500 кадетів. Мені хочеться подякувати тим офіцерам, ветеранам, світлим головам, які свого часу не дали можливості розрушити такий величезний комплекс і відновити колись існуючий ще кадетський корпус. Ми знаємо всі ліцеї в Україні, їх більше 19. І що стосується Сумського ліцею, ми о ньому самого лучшого мнения. Це, мабуть, є основою, то, знаєте, історія – це те, що ми повинні знати і любити, і, скажімо, її лелеяти. Круглий стіл за темою підготовка юнаків до державної служби від ідеї до життя присвячений 10-річчю діяльності кадетського корпусу і збирає усіх небайдужих до долі закладу.
І нам було дуже принципово, коли ми робили перший випуск, подивитись, як же розподіляться наші випускники. І коли ми побачили, що 70% вступили в вищі навчальні заклади силових структур, оце була відповідь тим скептикам. Головна ж тема – збереження кадетського корпусу. Звернутися до керівництва держави, Верховної Ради, Кабінету міністрів з проханням розглянути можливість функціонування в Сумах повного циклу військової освіти. Кадетський корпус, вище військове училище. Для того, щоб заклад наш функціював нормально, існував, от повірте мені, як військовій людині, цей заклад повинен бути в силовій структурі. На зібранні з нагоди 10-річного ювілею – вітання і подарунки. Я вас поздравляю 10-літтям настоящих бойців. Юрій Іванович, вас поздравляю 10-літтям, ваш колектив, ваш офіцер усіх. І саме головне, ви робите добру справу. Дякую. А для того, щоб я назвав погане слово, в кінці того гроші дає. Я в церкві родився, так случилось в моїй житті. Імею третій орден Святого Володимира на Україні, я зустав'ян 162 церкві на Смущині. Тому я даю тобі саму прекрасну посвящену ікону. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Гра лінії і кольору. 16-та щорічна виставка робіт фотохудожників відкрилася у Сумах і отримала назву «Інтермецо». Чому? Дивіться далі. «Інтермецо» – невеличкий інструментальний номер всередині твору. Саме так вирішили назвати свою виставку 11 сумських фотографів. Пейзажі, натюрморти, портрети і репортажні фото. 47 світлин, наче кадри однієї стрічки, зовсім різні, але поєднані однією ідеєю. Чем интересно сегодняшнее мероприятие? Тем, что выставка коллективная. А когда коллективная выставка, то ты наглядно понимаешь и видишь, и тебе достаточно легко и просто увидеть разнообразие и многогранность каждого участника этой выставки. Мне очень приятно, что ребята находят очень интересные темы и открывают их полностью, подают зрителю такие рассказы интересные, что можно очень много стоять, фантазировать. І любуватися роботами. Ностальгія, сум, іронія і щастя, що сховалися в останньому промені сонця. Учасники виставки говорять, що намагалися показати речі, приховані від звичайного ока. Адже життя – не лише розмаїття кольорів, але й суміш чорного з білим. Я хотіла передати ігру світу, цвіта, композицію. Ну, тобто, от посмотреть на обычные вещи как-то снова з необычного ракурсу. Вот. Ну, как-то так. Снова мої фірмені цвіта, фірмена абстракція, тобто візуальна така головоломка для зрителя, которая, ну, может быть, сразу не доходит, да, и несет какой-то закрытый смысл, но когда начинаешь по кусочкам разбирать ее, то получается целостная картинка, и ты получаешь какое-то эмоциональное удовлетворение, как будто посмотрел фильм или решил какую-то головоломку. До 10 квітня сумчани зможуть побачити світлини в обласній науковій бібліотеці. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Щепкінці запрошують сумчан відпочити та забути про усі свої негаразди. Зробити це можна, переглянувши комедію «Положень. Смішні гроші» за п'єсою відомого англійського драматурга і актора Рея Куні. І це лише один із сюрпризів. Вперше в історії театру світ побачить одразу дві прем'єри – на малій та великій сценах. У їх творчому багажі є сучасні перформанси, фестивальні та експериментальні вистави. Тепер, вирішили щепкінці, настав час якісної комедії. За основу взяли п'єсу Рея Куні «Смішні гроші». Що це? Гроші? Бабло? Капуста? Лаве? Мільйон 750! Мільйон 750? Тисяч фунтів стерлінгів! 35 тисяч патриців по 50 фунтів кожен.
На постановку вистави запросили молодого режисера з Житомира, сучасного майстра комедії Петра Авраменка. Він закінчив Національний університет театру і кіно імені Карпенка Карого, навчався у заслуженого діяча мистецтв України Костянтина Дубініна. 6 років Петро ставить вистави у різних театрах України. Сьогодні ділиться першими враженнями від співпраці з сумчанами. Захоплений театром, наскільки він функціонує і наскільки я дивлюся цю виставу і глядачі репертуаром. Так що це вперше. У мене таке приємне знайомство з колективом. Що про виставу? Скажу одне, це комедія, це має бути весело. Це, знаєте, кажуть, там катарсис, очищення через сльози. Ми надіємося, що це буде очищення, сльози будуть через сміх. Так що приходьте. Запрошую всіх переглянути з нами виставу до Дня театру. 24, 25, 18 годині ми чекаємо. А вже 29 березня – прем'єра на малій сцені. Якщо на велику ми готуємо роботу англійського режисера, то тут польський мрожик. Вистава називається «Танго». Ця робота буде режисера-постановника нашого, також відомого сумським глядачем. Естафету головного режисера театру Антона Меженіна, який наприкінці січня поставив виставу «Відключені», підхоплює Роман Козак. Його танго – це класика світового абсурду, відтак і ця прем'єра обіцяє бути захоплюючою. Як говорять самі щепкінці, сцена мала, успіх великий. Всі ці подарунки колектив готує сумчанам до Міжнародного дня театру, який святкують 27 березня. Хотілося б всіх шанувальників театрального мистецтва привітати з цим дійсно чудовим святом. Ми до нього готуємося, готуємося ретельно. Перше. Я впевнено про це кажу в історії театру Щепкіна, в сумській театральній історії, коли одночасно виходить 2 прем'єри. На цей час ми маємо вже такі можливості. У нас є мала сцена, у нас є велика сцена, у нас є великий потужний колектив, який може осягнути такі задачі. Щепкінці не припиняють рухатися вперед, а головне – дивувати улюбленого глядача. 2 різні за жанрами вистави об'єднує історія про стосунки людей, тема, яка ніколи не втратить актуальності. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.